серпня 2008 року – роковини російського вторгнення у Грузію. Першої війни у Європі у 21 столітті. Першої, у якій Росія випробувала свій сценарій військовим шляхом та окупацією територій заблокувати європейську інтеграцію колишньої Радянської Республіки. Росія атакувала крихітну Грузію з суші, з моря, з повітря та через кіберпростір. Операцію, яку Москві цинічно іменували примусом до миру, готували заздалегідь, роздмухуючи сепаратистські настрої у Південній Осетії та Абхазії, спонсоруючи маріонеткові уряди, роздаючи російські паспорти. А тоді Кремль завів таку знайому українцям пісню. Як президент Російської Федерації, як президент Російської Федерації, я зобов'язаний захищати російських громадян, де б вони не перебували. При цьому, як свідчать дослідники, вторгнення Кремль схвалив, коли нова влада на чолі з президентом Міхаїлом Саакашвілі узялася за євроінтеграційні реформи та запросила план дій щодо членства в НАТО. Хоча самі грузини говорять, змиті проголошення незалежності відчували, Росія не лишить їхні країни в спокої. Ми завжди знали, що Росія – агресор. Це не була перша атака. Ми вже мали схожий досвід на початку 90-х. Ми на власні очі побачили, як наші російські нібито союзники бомбили нас. Ми бачили російські танки, російських солдатів. Уже тоді ми зрозуміли, що Росія хоче зруйнувати Грузію і поневолити. Активні бойові дії тривали 5 днів. За цей час російська армія зруйнувала 30 міст і сіл, повністю знищила грузинський флот і суттєво підірвала боєздатність війська. З грузинського та осетинського боку загинули близько 1500 людей. 180 тисяч мусили покинути свої домівки, і десятки тисяч досі не змогли в них повернутися. Майже 20% території Грузії Росія окупувала. І хоч нібито й визнала незалежність двох республік, фактично ними керує. Повалити демократичний уряд у всій країні Кремлю тоді не вдалося, тож він задіяв п'яту колону. Через наші дуже радикальні реформи, болісні реформи – поліції, податкової, митниці, боротьбу з корупцією – були люди, які втратили змогу заробляти. Серед них найбагатші люди Грузії, які мали зв'язки з Росією. І Росія змінила уряд не танками, а м'якою силою. Росія так робить повсюди. Вона втручається у вибори в Британії, у США – всюди. Так, у Грузії виник дисонанс, коли фактично уряд узяв курс на зближення з РФ і навіть після її вторгнення до України не долучився до західних санкцій і не надає військової підтримки Києву. Хоча грузинському народові відгукується наш біль і він прагне демократичних змін та євроінтеграції. Росію в Грузії вважають окупантом і агресором, і ці відчуття не згасли, особливо на тлі повномасштабного вторгнення в Україну. І будь-хто в грузинському суспільстві розуміє, що Україна веде цю війну зараз і за Грузію також. Росія – спільний ворог. Через це країну сколихують масові протести. Зокрема, нещодавно, коли провладна партія спробувала протягнути списані з кремлівських закони, що обмежують демократію, чи поновила авіасполучення з РФ. Росія – держава-терорист. Вона бомбить мирне населення, вбиває дітей в Україні. А нелегітимна влада ігнорує вибір грузинського народу. Тож ми хочемо, щоб вони почули. Напрямок російського літака – це напрямок російського військового корабля. Контроверсійна політика грузинської влади уже коштувала країні можливості отримати кандидатський статус на вступ до ЄС. На відміну від України і Молдови. І нині фактично держава опинилася на роздоріжжі, чи зможе і чи захоче виконати вимоги Брюсселя щодо деолігархізації, боротьби з корупцією, забезпечення верховенства права.
Для Грузії це питання збереження незалежності країни, тому що в цьому регіоні, якщо ти не з ЄС, то тебе поглине Росія. Ми бачили це багато разів. Історія це чітко доводить. Це питання виживання незалежної демократичної країни. Підтвердити свій європейський вибір грузини матимуть нагоду наступного року, коли в країні відбудуться чергові парламентські вибори. Вони визначать, куди рухатиметься Сакартвело упродовж наступних 4 років. Ольга Жудецька, Олег Невідомський, подробиці, Європейське бюро телеканалу Інтер, марафон «Єдині новини».